66-річний переселенець з Луганщини Микола Шостак щодня о 7 ранку приходить у волонтерський центр «Бункер С». Разом з іншими він готує начинку для вареників. Зрання ми готуємо от бараболю, зварили, надавили чи натовкли, як правильно повісти, сказати. Так що, а потім починається вареник. Їх ліплять тут по 40 відер на день та передають військовим. Працюють навіть за відсутності світла – при свічках. Микола чистить картоплю. Каже, її потрібно декілька відер. З квітня місяця ми там працюємо разом. У нас тут бригада своя, дівчата роблять. Стараємося, сказати, посильну лепту внести, ну як, щоб там потоці нашої перемоги і наша капелька була. Микола розповідає, приїхав із Кремінної. До 2014 року жив у Первомайську. Коли вже почалися сильні обстріли, я не собирався виїжджати, але онуки настояли, заказали транспорт. Ну, там волонтери вивозили, це ми вже, сказати, вже під обстрілами виїхали. Родом він із Тернопільщини. Я тут як виріс в Тернополі, але вже, считайте, 79-го року, як я поїхав. Ну, я так в Луганській області і вчився там, і в школу ходив, і тут в школу ходив, ну, родився я тут. Чоловік розповідає, на Луганщині народилися його діти, має уже й внуків та правнуків. Родина була велика, а війна нас розкидала по всьому світі. Хто де? Каже, один із його синів ще до 2014 року виїхав у Росію, де живе із сім'єю. Менший онук, йому вже 22 роки, він в Волгограді. Ну, але коли йому сповнилося 16 років, вони в 14-му як розбіглися по світі, він приїжджав в Україну, получав тут паспорт, вернувся туди, але живе по українському паспорту, він не получав. Ми всі з надією, що колись додому. Чоловік згадує про життя на Луганщині. Я знаю, як до цього Росія готувалась. Як ще до 14-го, задовго до 14-го при Януковичі, козачки з'явилися там в Первомайську. Старше покоління, в них Росія асоціюється з колбасою по 2,20. Така асоціація в них. От прийде Росія, колбаса буде по 2,20. Ну не буде, їм не об'ясниш, вже пізно. В них було військо, ні, всеросійське військо Донської, Росія, там емблеми, вони шкодили в відкриту. Є проблема, дуже велика проблема. У Тернополі Микола разом з іншими волонтерами щодня чистять по 7 відер картоплі. Кожен день приходить. Та ця людина невідмовна. Що його попросиш, він, крім того, що картоплю, буряк чисти, морку, хрін, все то він чистить, все то він варить. І буряк, от сьогодні зараз він так саме варить буряк, а ми з нього робимо схроном, ми буряк схроном. І боюсь всім таким жінкам такого чоловіка. Працьовитого, розумного. Микола каже, у Тернополі йому добре, та все ж мріє повернутися додому. А старе дерево вже не можна пересаджувати, воно вже не прийметься. Лілія Лобор, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.